Старовинні фото та документи до 1950 року, родинні історії та перекази минулого збирають у спортивно-культурному центрі Пласкирів, що в мікрорайоні Гречани в обласному центрі. Проєкт «Слідами українських мазур» має на меті зберегти та розповсюдити історії життя етнічної групи мазурів, які проживали в Гречанах, Шаровечці, Мацьківцях та Олешківцях, розповідає заступник директора спортивного культурного центру Пласкирів Роман Гурницький. Найцінніше, як на мене, це розповіді людей, це старших людей, які багато чого бачили. Намагаємося тим, кому за 80, приділити увагу, поспілкуватися. Є список питань, наприклад, які нас цікавлять. Це як виглядали ігричани, як був побут, які святкувалися події. Дуже великий такий пласт інформації про репресованих, про батьків. Ну і взагалі проект хоче показати таке справжнє людське обличчя. Усі зібрані документи сканують та обробляють на комп'ютері. Історії записують та впорядковують, каже Роман Гурницький. Це, наприклад, фотографія 27-го року, де в Гречанах був маєток Полозова, і він усіх дітей там були садочок і багато чого. Це фотографія реально 27-го року. Де вони розміщені. Знімок був зроблений 27-му році. Історією свого життя ділиться Ганна Пірух, яка народилася у 1938 році в Гречанах. Батька свого не знала, бо його разом з іншими мазурами репресували до таборів. Там усіх за кілька місяців розстрілювали за сфабрикованими справами. Вся вулиця підряд забрали тоді, в 37-му році. А ніхто не повернувся? Тільки один, він 10 років в тюрмі був, ну, з 37-го року, а це вже, да, після 47-го, то й після війни. Люди визнавали абсолютно все. Тобто мені не зустрічали справи, які не, люди там не визнавали вину. Тобто який психологічний там і фізичний тиск на них був, про те, що вони все абсолютно підписували. Є тільки справи, де люди навіть не вміли підписуватися, де ставити галочки ставили. Багато сфабрикованих справ. Це якби таке велике щастя, що один вернувся, тому що, як правило, ніхто з цього вже якби не повертався. Результатом проекту буде створення експозиції музею на 10 стендів, друк інформаційної брошури та творення веб-сайту з усією зібраною інформацією, яку можна доповнювати. Презентація відбудеться наприкінці вересня цього року. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини.